Місто Дніпро, лівий берег. На вулиці Холодильній біля будинку номер 55 прямо з асфальту витікає вода. Дорога на футбольний майданчик перетворилася на озеро. Місцеві шоковані, а мешканці домівки з 8-го та 9-го поверхів взагалі залишилися без питної. Кубами вода виливалася, що так до нас дороги тут немає. Скоро враг тут буде. Це пані Людмила. Жінка мешкає на верхньому поверсі будинку. Уже більш ніж 40 років. Ділиться. Утром вранці піднімаюсь, води нема. Це 8-й і 9-й поверх. І питна вода біжала, бігла потоком по холодильній вулиці. Нема дороги взагалі. І тут до нас скоро не зможе скора поміч приїжджати. Дороги розбиті, ніякі, і ще й вода лилась. Кубами вода лилась. Скаржиться на прорив води і сусідка пані Олена. Це проблема. В жарюку сидіть без води, мало того, що світла нема, то й нема де діти навіть охолодити без води. Пані Олена каже, найстрашніше в цій ситуації. Вода тече. Що саме страшніше, що ж вона що під будинки уходить. Лівньовок тут нема взагалі. І асфальту нормального теж нема. Писали і заяви, щоб хоча б дорогу нам зробили лівньовки. Ну, це бачите, самі що ще мені написали, вода все уходить під дома. Вода витікала з-під асфальту протягом 4 днів, кажуть дніпряни. Мешканці наголошують, зверталися на гарячу лінію міської ради. У Дніпроводоканалі зазначають, про проблему знають, та не могли приїхати одразу. В зв'язку з тим, що на по пріоритетності було ділянка була задіяна на ліквідування більш серйозного пошкодження. Там виконали роботи, надали водопостачання мешканцям, які теж деякий час були без води, і виконали. Після аварійна бригада приїхала на вулицю Холодильну, 55. Тут комунальники розкопали місце прориву і дізналися. Тут пошкодження не пов'язане зі станом мережі. Ну, всі десь і обладнання рано чи пізно десь якесь виходить з ладу, тому що це звичайна ситуація, яка страпляється на підприємстві кожен день. Фахівці додають, вже ліквідували пошкодження і провели зварювальні роботи. Дніпряни ж сподіваються, що такого більше не повториться. Аймін Арнаут, Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».